Иди. Да. Мама, 2 минуты. Наверное. Зима, я мне на ноги. На ноги трохи. Ну, яку можемо скусить тогда. Черство. Розломіть окно. Розломіть. Як уже сіло так. Yeah. Скусить його завріт. Але я хапу, що там ніц доброго з того не кукає. Вже. Так же, теть ми їдемо до Чеської В'ясниці. І ти, Оле, яка скріла почасі. Скріла почасі, 17 ступнів. Автобус їде за 3 минути, а укажемо вам, як це бідли в Чеську на В'ясниці. Чеську на В'ясниці. Жди, що такий В'ясничан. Я сам проч. Ну, той сі з Мінська, не? То не ні В'ясниці. Главні В'ясницини. Всіх, ну так скріла випада. Так сонце. Освітлює всіх нам. Так ви не обвикли стіни. І я вам потім ще смію сплеті поповнювати. Так я про те, що 12 ступнів. Там же вже приїхав Єлмак. Їдемо на розкриву єдну станицю. А не мусимо не трошки. Уділася. Вступаємо рік-рік-рік. Біжимо. Мало 5 минут. Йдемо, йдемо. Так що ми теж тоді мусимо налезти автобус. 1024, ну не якийсь тих. Зептамося, йо? Стілись ми. Я на автобус, який правильно виїжджав. Десь ми прийшли. Тобто я там їдемо. Добре, що не. Себе вдалося. Ну, а ти? Ну, будеш сидіти в плакат. Ну, так я тебе на карту. Пошли, ні? Обычного автобуса, на заре Укач, 5400 крон то стало, то и правда. Также вот ездим мы 7-17, со Владу съездим рядом, ну а едем до Влашими, к нашему камараду Лукашеви, на навстегу. Он нам укажет свой... Йо, укажет нам свои весницы. Такой автобус, добрый, обычайный. Ну, скратко, стоїний автобус з десами, ну, як стоїний, котрим ми їли зі Сніжки. Ну, подо мені, а скоро ні це триває, як по косі належні шпраці, а жахно мені не повинні шпраці, а то буде... Що належне? Ну, ніяку працю, там два, то чи крати, я тебе кажу, ніхто не платить. А ніхто не платить. Мимо права я тебе кажу, просьбу ніхто мені платить віц. Наоборот, всі не платять, як в Празі віц. Наопак. Не, про всі не з'їж її. Дали це де єдна. Де. Ну то дали це де єдна. Прага Брно, який розставив Гудо Андрій Бабіч. Важно. Теть оцініме. А бліпле. Такі написала Андрій. Теть огоднотіме його працю. Ну, їдеся добре. Йо. Без комплікацій. Йо. Так. Добрий віком. Є нам накладяк і не. Темпле. Накладяк. Накладяк. Черпаси станиця. Ну, такова далиця. Ческо? Йо.
нужный пацан. Подпишись, не ленись на канал. А споня то не до стара. Попишу. Що є від тен прогрес, боже. Але тоді ти мені думав, він як у відчі позорності. Ну, він має від спенес. Ми тому такі вони позорності. Але ж про то же вчитку все не краде. Ну, на Україні все краде. Приїли з Милші до Бенешова. Оси давай зовут. Тоді? Працовні. Місні, це твоє пам'яті годність? Чи поване піво? Патрові, трипатрові доми. А пак панелаки з якій сон? Не слышу пахнути. Як в тебе бедлал. Як в метрополії. Главнього міста. Полбатька осіж на розділі. Це. Як це то назива? Бенешов. Нинейший политиков и переклый, что то я то Бабишова Драгота. Драгота, что то я. Ну, Живческу я всех на мозг драга. Я то замужем не втип, ниц против Андрея Бабишова, мы не мамы, я нам так втипкуем. Ну, я маму, власне. Я то Андрея Бабишова. Я ще вам укажу тоді, як випадав автобус до саду, такой. Так же за все виразимось ми на вашим, а од'їжджаємо з Бенешу. Так же, деда. Так. Так шпатно. Не, ні, так шпатно. Красне до мене. Управлено, чисто. Я б тоді буду. Але ти вели. 5 мільйонів ну, забит, я там тут скакав. Яку здаси між її вправду, до кінця можемо допомогти. Можемо їх вправжити. Заставка на знамені. Це мілий відділа дому. Такове дому тоді. А воно стоїть 5 мільйонів. 5 мільйонів, ну, за тут його. Ну, був би. І то всі не можеш доволити, ані Андрій Бабіч. Ну. Был бы их приправен, как за него выродить там 500 тысяч. Маешь 500 тысяч? Не, не мам, но был бы их... То есть, але прохач. Уйчил бы их все. Подникат. Ну. Ну так за коли? За 5 лет я не убила. С твоей чинности убила все. А что ты? А 5? 10 миллионов. Пакси купишь за 7 бит. За 10 лет? Разом жешь. За коли лет? За пол року. За пол року? Не, если не купишь за пол року. Грубо ты уж є 16-4. Седу месяцев. Седу? Ну йо. Я там седу месяцев. Так то и ниц. Сам тоді я тих 7 місяців, а почав сам ліж місяць на врат до України. Хабиш? Проч? Ну, ніяк сам місце скапу в Україні. Це угодні лепші люди. І там вилбі небезпечні тоді. Ну, я вім. Це пак мусім ділати. Заставка Хотіншани. О, яка гора. Ну, увідомся, що мамінка такі уперхли. Слухаєш, пацан, тільможний пацан, підпишись, не лінісь на канал.